утішення – наша втіха, бо цей день у всьому світі приурочили нам, дітям. Добрий день, дорогі діти, шановні батьки та гості свята. Щиро раді бачити вас, таких гарних, життєрадісних, усміхнених. Маємо надію, що такий настрій буде панувати весь день, адже причина дуже поважна. 1 червня у всьому світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. А ще вітаємо всіх із закінченням школи і початком літніх канікул. Прийшла барвиста, заквічена чарівним світом, весела і грайлива пора року, яку ви всі полюбляєте. Так, це найкраща пора року. І не дивно, що в перший день літа ми відзначаємо дитяче свято. А зараз з великим задоволенням до вітального слова запрошуємо дорослих. Шановні діти, вас вітає голова Софіївської районної державної адміністрації Алла Володимирівна Чусік. Шановні наші дорогі дітки, шановні присутні батьки, гості, вчителі, керівники, сьогодні традиційно цей перший літній день, який сьогодні яскравий, сонячний, привітний, ми відмічаємо це прекрасне свято. Це день захисту наших дітей. Діти – це наше майбутнє, це те найкраще, це те світло, яке нам дає натхнення в нашому житті. І ми сьогодні, батьки, дорослі, вчителі, ті, хто поруч з дітьми, повинні зробити все, щоб наші дітки жили в мирі, в добрі, в красі, благополуччі. Я вітаю вас з цим приємним святом. Сьогодні це свято ми даруємо вам, і це свято сьогодні в цей день. Ми проводимо цей конкурс «Софійщина талановита». Ми показуємо, які в нас прекрасні дітки, які вони талановиті, які в них прекрасні можливості. Дякую дуже всім батькам, які виростили цих прекрасних дітей, ці прекрасні таланти. Тому я ще раз щиро вітаю вас. Закликаю батьків бути добрими, бути терпимими, бути тими людьми, які поруч завжди з дітьми ведуть їх по цьому світу, щоб вони були захищені в усіх своїх починаннях, щоб вони були підтримані в усіх своїх починаннях. Щоб вони були, тому що це наші сонечка, це наше майбутнє. Я бажаю вам, щоб наша країна процвітала, щоб в нашій країні був мир, щоб ви жили в мирі, щоб ви ніколи не бачили горя і біди, щоб ви були здорові, здоров'я вам, натхнення, добра, благополуччя і зі святом. Всі, всі, всі. Дякую. Дякуємо вам, Алла Володимирівна. Наш оплески для вас, шановні дорослі, учні. Шевцова Надія Дмитрівна сьогодні відсутня на нашому святі, але вона передає вам найкращі вітання і поздоровлення зі святом. Тож запрошуємо на сцену переможців пізнавально-спортивного квесту «Край, в якому я живу», присвяченого Дню захисту дітей. На сцену! Ваші оплески, команда переможців, запрошуємо вас на сцену! Наші оплески! Вітаємо!
День захисту дітей. Чудове свято. Тут стільки сонця, радості, пісень, любові, щирості і тепла багато. І це для нас знаменний дуже день. Яке це щастя просто в світі жити, смігати щиро сонечку і хмаркам, і світові чарівному радіти, і дивуватись росяним квіткам. Дорогі діти, життя дійсно прекрасне, і треба тільки навчитися його любити і цінувати. Воно дарує нам безліч приємних днів, і сьогодні є саме такий день. Ви зможете не просто відпочити, а зробити це активно, адже на вас чекає цікава програма. Софійко, а якою була б наша планета, якби люди відразу з'явилися на світ дорослими? Земля без дітей? Ні, не уявити цього. Так, як і шкільні канікули без літа. Чого ти найбільше хочеш від літа? Найбільше я хочу, щоб мир був на світі, як небо у зорях, а сад наш у квітах. І сьогодні такий день. Це світло й радість, що довкіл лунає, чого дорослим так не вистачає. Події на сході України нікого не лишають байдужими. За ними спостерігає увесь світ. Саме під впливом таких подій діти, патріоти своєї країни, пишуть вірші, співають серйозні патріотичні пісні, створюють музичні композиції. І ми в цьому сьогодні з вами переконаємось. Так, Міжнародний день захисту дітей – прекрасне свято радості, одвічної надії та дитинства. А дитинство – це чудова пора здійснення мрій. Мрій стати зіркою. Вже сьомий рік поспіль в нашому районі проходить дитячо-юнацький фестиваль «Софіївщина талановита». Засновником та генеральним спонсором цього проєкту є керівник торгівельно-промислової компанії «Виробник Плюс» Сергій Степанович Болозенко. Наші оплески вам! Учасники та колективи з різних куточків нашого району будуть змагатися за звання найкращої в номінаціях «Вокал», «Хореографія», «Художнє слово», «Гра на музичних інструментах» та «Умілі ручки». Крім того, цього року введено два спеціальних приза за звання найкращий в номінаціях «Патріотична пісня», «Патріотичний твір», які присвячені 85-й річниці створення Дніпропетровської області, та приз в номінації «Володар глядацьких симпатій». Фестиваль об'єднав 300 дітей. Бажаємо перемоги кожному з вас! Для вас співає наша зірка, володарка гран-прі районного фестивалю «Софіївщина талановита 2016» в номінації «Художнє слово» Тетяна Покутня «Капай дощику». Дякую.
почесне право відкрити 7-й районний фестиваль «Софіївщина талановита 2017» надається Болозенку Сергію Степановичу, за підтримки якого і існує наш фестиваль, Новицькому Юрію Омеляновичу, директору районного будинку культури, голові журі та переможцю 6-го фестивалю дитячо-юнацької творчості «Софіївщина талановита» Тетяні Попутній. Запрошуємо вас на сцену. Вам слово. Усім доброго дня. Завжди хвилююсь у ці моменти. Але сьогодні я навіть не сподівався. Повний зал – це то, до чого ми прагнули, мабуть, з першого року заснування цього фестивалю, цієї події. Так, Юрій? Дуже дякую усім батькам. Дякую, як ніколи, тому що країна переживає навіть найскладніші часи зараз. Найскладніші визови, це я кажу як роботодавець, як людина, яка бачить трішки більше наперед. Але дякуючи вам і завдяки вам, я впевнений, що ми справимося із цими перешкодами, бо ми робимо правильні дії. Ми вкладаємо усю свою працю в наших дітей, бо це наше майбутнє. Дякую вам за те, що ви даєте можливість своїм дітям реалізовуватись, отак, проявляти себе, бо це наше не просто майбутнє, це майбутні лідери, тут сидять майбутні керівники держави. Тут сидить наше майбутнє. Дякую, батьки. Спасибо. Шановні, а мені хочеться сказати, верніше побажати дітям чесної боротьби, нашим суддям чесного суддівства. Ну і районний фестиваль «Софіївщина талановита». Відкрито! Ваші оплески! На нашому святі юних талантів присутні начальник відділу культури, туризму, національності та релігії Ісаєва Галина Григорівна. Начальник відділу освіти районної державної адміністрації Рященко Світлана Анатоліївна. Вітаємо вас! Сподіваємось, що ми вкотре зможемо довести, що Софіївщина талановита і прекрасна своїми дітьми. Представляємо вам наше журі. Почесний член журі Болозенко Сергій Степанович, керівник компанії «Виробник Плюс». Голова журі Новіцький Юрій Омелянович, директор комунального закладу «Софіївський районний будинок культури». Гасюк Тетяна Миколаївна, начальник організаційного відділу Софіївської районної ради. Ісаєв Юрій Іванович, керівник народного аматорського колективу вокально-інструментального ансамблю «Спектр», районний будинок культури. Кваль Юлія Олександрівна, керівник театрального гуртка «Мальва», комунальний заклад «Софіївський центр творчості». Горбенко Тетяна Петрівна, викладач класу «Хореографія» комунального закладу «Софіївська районна музична школа». Білас Тетяна Геннадіївна, вчитель української мови та літератури Вишневої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Секретар храма Валентина Васильівна, методист районного будинку культури. Бажаємо журі приємного перегляду та гарних вражень. Ви, зірочки, що сяєте талантом, щоби Софіївщину рідну прославляти, щоб дарувати всім тепло і щастя, щоб землю нашу миром обійняти. Свою
Свою конкурсну програму розпочинають учасники віком від 6 до 9 років. Вірш «Балада про конфету» читає наймолодша учасниця нашого конкурсу Сухіна Анна, дитсадок Берізька. Однажды роскошно одета, по полю гуляла конфета. На ней был хорошенький фантик и белый с ромашками бантик. На ней было платье горошек, и день был ужасно хороший. Все волшебное лето сияло от счастья конфет. Но вдруг пришли злобные люди с большими-большими губами. Ужасные, гадкие люди с кривыми и злыми зубами. Огромные дядьки и тетки и их нехорошие детки, увидев малютку в обертке, они потянулись к конфете. Какая нелепая шутка! Она закричала сердито. Беги же скорее, малютка, это убийцы, бандиты. Никто не придет ей на помощь. Конфета бежит от чудовищ. Дрожит ее маленький фантик и белый с ромашками бантик. Как трудно живется на свете хорошенькой, милой конфете. И хочется жить без опаски и верить лишь в добрые сказки. Ваши оплески, Сухіна Анна. Гра на музичних інструментах відкривають юні піаністи, фортепіанний дует Корж Марія, Моренко Катерина, Шміц, парад котів. Thank you.
Куріна Олександра, номінація «Вокал», Софіївський центр творчості, керівник Людмила Кравченко, «Борщі». Говорил мне рожденный малыш,
читає Силенко Вікторія, Володимирівська загальноосвітня школа, перших-третіх ступенів, керівник Наталія Остапенко. Говорю, нерожденный малыш, я боюсь приходить в этот мир, столько здесь неприветливых, целых, глаз колючих, усмешек чужих. Я замерзну, я там заблужусь, я промокну под сильным дождем, но к кому я тихонько прижмусь? С кем, оставшись, побуду вдвоем? Отвечал ему тихо Господь: не печалься, малыш, не грусти, ангел добрый, он будет с тобой, пока будешь мужать и расти, будет он тебя нежить, качать, наклонясь колыбельные петь, будет крепко груди прижимать, будет крыльями бережно греть. Первый зуб, первый шаг видит твой, и ладошкой слезинки стирать, а в болезни, склонясь над тобой, жар губами со лба убирать. И когда начинаю взрослеть, ты дорогу отыщешь свою, ангел будет вслед лишь смотреть, повторяя молитву свою. Как же ангел имя, скажи, как его мне среди тысяч узнать? Это вовсе не важно, малыш, у ангелов этих есть имена, фамилия, адрес и номер мобильный, и добрые руки, глаза, зеркала, которые любят так искренне, сильно. Они иногда устают и тоже хотят внимания и ласки, себя до конца не щадя отдают, стараясь продлить себе добрую сказку. У ангелов плачет душа, сидеют они зачастую так рано. У ангелов есть имена, в тепле не бывает имен. Это мама. Силенко Вікторія. Підтримуємо ще одну учасницю, яка представляє Володимирську загальноосвітню школу, Мельник Каміла, з піснею «За метушечки». Ваші оплески.
Хмельницький їхав козак на Відоньку за інструментом Софія Соколовська, районна музична школа, викладач Олена Анатоліївна Бородай. Номінація «Хореограф».
батьки – Міщенко Каріна. Вірш Вікторії Федоренко «Моя мова, моя віра» читає Богдан Крамна, Софіївська опорна загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, керівник Світлана Чеснокова. Моя мова, моя віра, моя правда і довіра, це мій біль і моя мрія, пам'ять вічна і надія. Моя мова, моя доля, і відчуження, і сваволя, моя радість і шаленість, і святковість, і буденність. Моя мова, моя сутність, справедливість, непідкупність, моя творчість і наснага, і пошана, і повага. Моя мова, мої чари, таємниці і печалі, моя вірність і зрадливість, непокірність і сміливість. Моя мова, ваша мова, кожен подих, кожне слово. Тож не зраджуйте, панове, материнську рідну мову. Щодня про неї дбайте і діточок навчайте, що наша мова, наша віра, наша правда і довіра. Богдан Кранга. Пісню для своєї бабусі співає Кікало Валерія, Софіївський селищний клуб номер 1. Підтримує Валеру оплесками. Ти сам.
Нічкою темною співає Чопейка Ріна, Софіївський селищний клуб номер 1, керівник Тетяна Кікало. Thank you.
Олександр. Киця Кицюня співає Чекмарьова Даша, 6 років. Новоюлівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Керівник Тетяна Ященко. Проценту.
мне бы петь и танцевать. Песню с такой назвою представляет на конкурс Голота Валерия, районная музычная школа. Класс викладача Оксана Миколаевна Губи. Дорослих не позаздрю, на них дивитись просто
Скажіть, хіба життя у них, коли нічого в світі не можна їм робити, не можна їм на дерево, хоч це і дуже просто, аж на сам вечечок вдертись, адже вони дорослі. Не можна грати у футбол на вулиці завзято. І у вікно, забивши гол, через паркан тікати. Тож я скажу по честі, щоб ви усе вже знали. Дорослим можна дещо, тільки дуже-дуже мало. Но з'їсти пудморозива дозволено дорослим. Но можна скільки влізе, дивитись телевізор. Ну можна їм не спати і цілу ніч читати. Скажіть, але хіба ж то здасться така дрібничка щастя? Тому ніколи і ніде дорослому не заздрю. Бо я доросла буду теж, а він мами ні за що. Гаркуша Софія. Шинкаренко, Незнайко, фортепіано, Демидова Каріна, районна музична школа, клас викладача Стецюк Наталія Володимирівна. Партія фортепіано Кончак Юлія. Клас викладача Стецюк Наталії Володимирівни. Викладач по класу скрипки Ольга Миколаївна Медведов. За щасливу нашу долю, що в небе в руках.
Київської загальноосвітньої школи перших-других ступенів. Керівник Інна Шолохова. Квіти для воїнів АТО. Людям, яким немайдуже майбутнє України, які з радістю підтримують обдарованих талановитих дітей Софіївщини. Це керівники фермерських господарств, депутати Софіївської районної ради. Куліш Анатолій Савович. Овдієнко Володимир Анатолійович. Кущенко Юрій Вікторович. Федорчак Юлія Іванівна. Ткаченко Григорій Анатолійович. Хіманець Сергій Михайлович. Кравченко Володимир Ілліч. Іванків Володимир Євстафійович. Спасибі вам за щирість і доброту. Запрошуємо до конкурсу дітей від віку 10 до 13.
11 років. Форель. Читає Юлія Назарчук. Мар'їнська загальноосвітня, школа перших других ступенів. Дітям в'язним концтаборів присвячую. Ніна Костенко, пансіонат «Форель». В салоні пансіонату словили апасіонату, порпались в ефірі, шукали джаз. Хлопчики розпещені, молодички розпещені, пивали час. Сивий професор втупився в одну точку, а немічна дама нудьгувала в куточку. Хмари над лісом пливуть перисті, флегматики вдумливо грають у покер. Підтоптані пари такі непаристі, як януси дивляться в різні боки. Усі бережуть огрядні фігурки, усі ковтають якісь пігулки. І зранку до ночі та ж сама тема. Нервова система, нервова система. Цвітуть гладіолуси, матіоли. Нема емоцій, є емоціони. І тільки одна чорнокоса жінка між цих болящих звучить дисонансом. Вона промениться банальним здоров'ям, смаглявим, гарячим, вишневим рум'янцем. І там, де втомились дебелі дебіли, вона до автобуса легко добігла. Ні емоціонів, ані режиму, вона в Карпатах збирає ожину. Волосся у зливу струсне по плащу, і виріться з нього півхмари дощу. Сміється на найвищому регістрі, жирає парфуми, індійський сандал. А чоловіки хочуть і роздувають ніздрі. Чужі чоловіки, ну справді скандал. І може лише анемічна дама не гострить кіхті на неї в куточку. Бо то вже є на того Адама, котрий вже дивиться в одну точку. Отож їй дама і пояснила. Вона цим курортом буквально снила. Неврастенія, роблять уколи. Вона сюди не приїде ніколи. Уколи не тонізують, сусіди тероризують. І потім ці грози, постійні грози. Вночі гаркотять, а у мене неврози. І потім що це за акварелі? Дають салаку замість форелі. І потім ця молодь, ця музика, жах. І потім машини гудуть в гаражах. Вам добре, у вас не розхитані нерви, у вас є щось від богині Мінерви, а тут все втрачено, все сужито, і стільки всього в житті пережито. Постійні струси, постійні стреси, погані праси, немає преси. Така вона стомлена, анімічна, гіпопотамо гіпотонічна. Волосся фарбоване під мімозу, а обличчя в стані анабіозу. І зранку до ночі та ж сама тема. Нервова система, нервова система. Старезенький лікар чи клум санаторний підцілений курс призначає повторний. І слуха він мецо, сопрано, фальцети. І пише рецепти, і пише рецепти. А ця спокійна, монументальна, такій мать пасувала б тога. Тугі завитки смоляного волосся, як бар'єв асирійського бога. Війшла в кабінет, як ніхто ще не входив, така квітуча, струнка на подив, така весела, така чорноброва. Та я, каже, ну, практично здорова, яке там серце, яка голова, на що мені скаржитись, я жива. Мене не вбив ні снаряд, ні куля, з моєї шкіри не зробили радикюля. Волосся моє не пішло в промисловість, хороші діти, спокійна совість, люблю свою працю, щаслива в родині, чого ще потрібно сучасній людині? А лікар оглянув її по формі, сестрички зробили аналіз крові, нервова система нічого в нормі, і серце міцне, і легені здорові, буває ж такий щасливий феномен. Поміряв їй пульс. І як штамп на конверті майнув на руці татуйований номер. Композитор Дахао. Табору смерті. Юлія Назарчук.